алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и мы продолжаем информационный вечер на телеканале АТР. В следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями на самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. Берите пульты и делайте звук громче. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Скандал навколо судимості «Слуги народу» триває. В мережу виклали начебто вирок нардепові. У партії «Слуга народу» офіційно ніхто не працює. Голова партії пояснив, чому так. Росіяни знищили майно українських суден. Російський публіцист розповів, що окупанти робитимуть з унітазами. Рада представить гостя нашей студии. Руслан Синельников, политолог. Витаю вас. Доброго вечера. Начнем мы нашу с вами дискуссию со следующего информационного сообщения. Заместитель министра инфраструктуры Александра Клитина комментировать якобы переписку с пранкером Джокером отказалась, но рассказала о своем отношении к опубликованной народным депутатом Поляковым аудиозаписи, в которой сплетничают об обстоятельствах ее трудоустройства. Автентична переписка, вона є справжньою, все те, що було опубліковано в мережі? Я вже вам відповідала, це маніпуляція. Маніпуляція яким чином? Там щось... Я не збираюся відповідати. І звідки я знаю? А чому ви переписувалися? Я не переписувалася. Це не ви були? Я не збираюся відповідати, будь ласка. Я просто закінчу прес-конференцію. Мої юристи працюють, ми подамо запит на Верховну Раду, хто там був у відрядженні в цей час, тобто, щоб зрозуміти, що це за депутати взагалі пліткували. Також розповсюдив, здається, Антон Поляков. От Антон Поляков вже зрозуміло, з ким судитися буду. Вслед за своей подопечной министр инфраструктуры Владислав Крыклиев выложил видеоролик, в котором сообщил, будет просить Кабмин уволить Александру Клитину. В мене є підстави для того, щоб вважати, що вона не зовсім нормально, як член команди, себе повела. Але коли я запропонував за власним бажанням піти з посади, пані Клітіна дала зрозуміти, що вона хоче розпочинати власну політичну кар'єру, хоче користатися цією ситуацією і, власне, той весь фон і хайп, який створений навколо цієї ситуації, буду його використовувати для того, щоб боротися за цю посаду. Я приймаю рішення як міністр інфраструктури на наступний Кабмін. Я вноситиму подання відносно звільнення заступника міністра з питань європейської інтеграції Олександра Клітіної з посади. Сама Клитина на пресс-конференции сообщила, что не планирует покидать пост, но мы видим инициативу министра инфраструктуры об ее увольнении. Ожидаемо для вас? Всі люди, які на своїх посадових обов'язках не готові або професійно непридатні, звичайно, вони мають або скласти свої повноваження, або бути звільнені згідно, Но тут же, видите, речь больше идет не о профнепригодности, да, а вот вокруг вот этого всего скандала это же все началось. Потрібно зрозуміти, вот может ли это послужить основанием, да, для увольнения заместителя министра инфраструктуры? Потрібно зрозуміти, як виникають такі скандали. По-перше, це непригодність до того, щоб спілкуватися в інтернеті з ким попало, на будь-яких каналах і з будь-якими невідомими особами. Якщо ці люди не усвідомлюють своєї державної відповідальності, це професійна непригодність. Якщо виникають такого роду скандали, це професійна непригодність. Якщо люди не зрозуміли, куди вони прийшли і яка їхнє основне завдання і місія, це професійна непригодність. Відповідно, люди думають не про державу, не про інтереси громадян, а про свої власні, чи то комерційні, чи то політичні амбіції. Це повна професійна непригодність. Но мы видели, что Клитина отказывалась комментировать эту переписку якобы с Джокером. Более того, на вопрос, аутентична ли она сказала, нет, я не переписывалась. Но после, конечно, опять сказала, что это манипуляция. Так может ли быть действительно так? Атака какая-то со стороны определенных лиц? Звичайно, все може бути, і в цьому мають розібратися правоохоронні органи, має бути слідство по кожній такій подібній справі, по кожному подібному скандалу і конфлікту. Але ми бачимо, з попередніх скандалів висновки не зроблено, і люди, які, по суті,
активно збивають рейтинг і «Слуги народу», і адміністрації президента, і самого президента Зеленського, вони залишаються на своїх посадах. Відповідно, по них не зроблені організаційні висновки. Якщо в подальшому так буде відбуватися, то дуже швидко нам прийдеться йти на перевибори в країні по всіх гілках влади. Ну вот Клитина, кстати, сказала, что это все расплата за ее публичную, открытую деятельность и за ее позицию. Кому это выгодно тогда? Ну, в залежності від того, яка може бути позиція в людини, яка не контролює свої переписки в інтернеті. Коли говорити про те, що у людини є активна політична позиція, вона мала б її заявити як програму, вона мала б про неї повідомити громадські організації, активне громадянське суспільство, лідерів партії, опозиційні партії, для того, щоб була підстава для дискусії. Явно підставою для дискусії не може бути жоден скандал, не може бути жодна таємна переписка по якихось тіньових схемах, чи сексуальних скандалах, чи будь-яких інших справах. Це не входить в критерії політичної окремої позиції. Не одним скандалом, к сожалению, обошлось. Есть и другой. Бывший заместитель председателя администрации Виктора Януковича, адвокат Андрей Портнов, опубликовал приговор суда на признание виновным депутата фракции «Слуга народа» Романа Иванисова в покушении на групповое изнасилование. В нем говорится, что Роман Иванисов был осужден к 3,5 годам лишения свободы. Правда, позже областной суд сократил срок на 1 год. Ну, вот такое вот сообщение, и опубликованное сообщение мы видим со стороны Портнова. Вот вернемся к этому. Я просто хочу еще отметить, что пранкер Джокера от имени представителя офиса президента выложил якобы переписку с народным депутатом Романом Иванисовым сегодня. Давайте смотреть. Понять, простить и защитить. С уважением. Как помочь? Я не заинтересован, чтобы ты уходил к другим. Или ты с нами, или мандат на стол между нами. Я с тобой. Буду во вторник. С уважением. Мне Вову нужно успокоить, ты понимаешь? Да, я все объясню. Людям как объяснить? Меня заказали за большие деньги. Я включил мегаэкспертов. Сколько тебе нужно времени? Если можно, я во вторник приеду к вам, все расскажу. Вы подскажите. Да, ты мне нужен, но, нам нужно людям что-то говорить. Но вот народный депутат Александр Дубинский сообщил, что решили во фракции о судьбе Романа Иванисова. Что же? Давайте его слушать. Иванисов будет исключен из фракции и партии, а также от него потребуют сдать мандат. Это официальное решение. Потребуют сдать мандат, говорит Дубинский. А как? Вот если исключат из фракции, то он же не обязан оставлять мандат, насколько я понимаю. Ну, тут, я так розумію, він може скласти згідно закону за власним бажанням, тому що, як, наприклад, було це з відомою депутаткою з Європейської солідарності, яка попередньо попросила парламент звільнити від виконання обов'язків за станом здоров'я. Луценко. Так, то так само тут може бути так само інше формулювання, але скласти депутатський мандат за іншим формулюванням, за власним бажанням. Но юридических оснований все-таки для этого нет. Ну, прямих фактично немає, але це не догляд, коли людину подавали, скажімо так, на кандидата в народні депутати України. Це не догляд при перевірці документів і самою партією, і Центральною виборчою комісією, кого з кандидатів вони реєструють кандидати в народні депутати. Ну вот вчера, кстати, я этот же вопрос задавала представителям «Слуги народа», народному депутату Александру Качури из «Слуги народа», и он сказал, что до «Слуги народа» Иванисов состоял в рядах партии «Батькивщина» и был даже депутатом облгосадминистрации от партии «Батькивщина». И тогда тоже на это никто не обратил внимания. Так почему сейчас? Ну так питання в тому, що в нас взагалі не перевіряються люди, які йдуть на державну роботу. І потім виходить, що
в одного 2 судимості, і потім президент, в іншого судимість, і потім народний депутат. Та якщо перевірити більшість осіб, які займають якісь державні чи виконавчі пости в місцевому самоврядуванні чи в верховних органах влади, то у нас може виникнути прикра картина, що ще не всіх виявили, не з усіма судимостями, хоча мені здається, що зараз відкрита база доступу до судимості-несудимості тих чи інших кандидатів, і відповідно це можна було перевірити онлайн, а якщо ні, то в особливих випадках треба давати запити завчасно до того, як реєструвати людей на державні посади. То есть это начало, мы еще можем столкнуться с другими скандалами в монобольшинстве, правильно я вас понимаю? Перші ластівки, як ми бачимо, вони посипались просто одна за одною, тому що немає монолітної позиції, виявилось багато протиріч всередині фракції. Ми бачимо, пішли протестні рухи в областях України, і відповідно ці відцентрові процеси викликають пошук тих людей, які не зовсім відповідають займаним посадам. Звичайно, по кожному з депутатів шукається зараз максимальна кількість компромату, і ми бачимо, що ті, які найбільше помітні, найбільше світяться, по тих відразу цей компромат і знайдений. Ну вот мы видим, что вот за последние несколько дней представители фракции «Слуга народа», в том числе Давид Арахамия, говорили, что исключить его невозможно, да, заставить человека сложить мандат, он не обязан, но они будут оказывать на него какое-то психологическое давление. Об этом еще вчера говорил Давид Арахамия. Вот это как? Как это может проявляться? Психологічний тиск, звичайно, може бути різний. У нас в країні є багато прикладів різного залякування, різного, скажімо так, забирання бізнесу, якщо це в бізнесменів, рейдерської діяльності, інші різні правоохоронні дії, де спочатку справу відкривають, а потім за гроші закривають. Тобто є різні, скажімо, методи впливу на людей. Питання в тому, що психологічний тиск – це невірна правова позиція, тому що якщо людина не відповідає посадовим обов'язкам, вона повинна бути звільнена. Якщо ж в даному випадку народний депутат, в нього є чіткі повноваження і чіткі підстави по закону, на яких він може бути обраний, і які, наприклад, не дозволяють йому бути обраним, а відповідно, згідно яких він має скласти свої повноваження. А есть ли какая-то вот процедура того, что вот сейчас Иванисов, да, может сложить мандат? Какая есть процедура, на основании чего? Це може бути повторена процедура, як з депутатом Луценко, коли подана заява, і відповідно Верховна Рада підтримала складання повноважень. Якщо це депутат по списку, то це заходить наступний депутат по списку. Якщо це депутат-мажоритарник, то оголошуються дострокові вибори. Перед тем, как перейти к следующей теме, я хотела спросить, а вот эти вот скандалы, да, Клитина, Иванисов, чем это все закончится? Или же, возможно, это такая специальная атака для отвлечения общественного внимания от чего-то более важного? Ми знаємо, що зараз великий конфлікт – це питання відкриття ринку землі, і навколо цього конфлікту відразу виникло дуже багато відволікаючих маневрів, в першу чергу скандали і різні суперечки стосовно, скажімо так, етичного кодексу і етичних принципів представників начебто нової влади. І коли ми починаємо придивлятися до нової старої влади, ми бачимо, що десь ці люди вже були в попередньому кабінеті міністрів, десь вони були в попередніх інших партіях, а тепер перейшли в цю партію, десь, відповідно, ці люди засвітилися в негативі в кримінальному світі чи в бізнесі. І в цій ситуації, звичайно, таке прискіплене ставлення мало б бути до обрання цих людей, до призначення їх на посади, до контролю людей, наприклад, які за попередніми своїми діями не могли бути призначені на посади. А тепер уже, коли вже відбулися всі призначення і вибори, тепер фактично постфактум суспільство дізнається, що ці люди або не могли бути обрані, або не проходять, наприклад, згідно люстрації попередників, не могли б бути призначені на посади тепер. У нас все-таки есть те, которые назначены, несмотря на закон о люстрации. Звичайно, в цій ситуації суспільство ще буде бачити багато цікавого саме в переборі тих кандидатів, які зараз працюють і в Кабінеті міністрів, і в Офісі президента, і депутатів Верховної Ради. Ці скандали фактично вони не припиняються, як ми бачимо вже
кілька тижнів підряд. Ну вот, продолжая тему скандалов, разводов, да, со стороны пранкеров, хотелось бы отметить, что председатель партии «Слуга народа» Александр Корниенко в интервью «Новому времени» подтвердил, сливы внутрипартийной информации в телеграм-канале «Темный рыцарь» соответствуют действительности. Інколи по приколу там питаємо Дубінського чи Бужанського, ну там покажи телефон. Ну це по приколу, це там Саня з цього зробив, звичайно, там якусь новину, як завжди. Щодо «Темного лицаря», я казав вже, там багато інформації дійсно правильної, яка відповідає дійсності. Чи є це канал якогось депутата, це ще треба з'ясувати. Тому що, можливо, депутатам хтось з депутатів просто зливає інформацію з загального чату, і далі вже на основі цього «Темний лицар» там якби створює свій контент. Може це група авторів, може це група депутатів. Информация, которую сливает «Темный рыцарь», соответствует действительности, сказал Корниенко. Чем это опасно? И может ли «Темный рыцарь» как раз-таки быть среди представителей «Слуги народа» или же команды Зеленского? В аппарате президента, возможно. Ну, якщо ця інформація правдива і підтверджується, це означає, що є темні конячки всередині команди, які і раніше, ми пам'ятаємо, було багато зливів на етапі самої виборчої кампанії, і виборчої кампанії Володимира Зеленського як президент, кандидата в президенти, і виборчої кампанії до Верховної Ради, де просто був постійний поток прослушки, постійний поток якихось персональних переписок, особливо тіньових зустрічей штабу, не тих посадових осіб, які призначені в штаб для роботи, а тих, які реально курували чи штабами на місцях, чи продавали округи, чи вирішували якісь комерційні питання за допомогою призначення своїх людей в список. В цій ситуації зараз фактично ці канали не перекриті, вони продовжують виток інформації, і це означає, що конфіденційності або якоїсь державної таємниці утримати в такій команді буде неможливо. Звичайно, це вопрос нацбезопасності, правильно я розумію? Це перше питання, звичайно, за що потрібно подумати, в якому стані ми зараз живемо, наскільки, скажімо, раніше за щось відповідали спеціальні служби. Тепер, на жаль, ніякого контролю за діяльністю такої команди не ведеться. Відповідно, припинити такі зливи не змогли ні на етапі виборів, ні на етапі вже сучасної діяльності. А це означає, що небезпеки тільки поглиблюються. А чим це все грозить? Грозить в першу чергу хаосом, некерованістю, можливістю впливу на будь-якого учасника таких переговорів, тому що ми ж розуміємо, що є картинка для телевізора, де офіційно збираються люди, офіційно проводиться з'їзд, чи якась там політична подія, чи прес-конференція, і є політична кухня, де попередньо чи після якихось подій обговорюються ті чи інші факти. І, як правило, там називаються і особи, які до цього причетні, і суми грошей, які ходять в конвертах, і чемодани готівки, і якісь інші, скажімо так, чинники і фактори, які впливають на ті чи інші події, які нам показують як або великі досягнення, або великі якісь втрати. І в цій ситуації, звичайно, треба аналізувати, скажімо, суспільство зможе дуже швидко і скоро дізнатися через такі зливи, хто ж насправді грає гарну міну при поганій грі, а хто насправді, як ви там попередньо замітили, хто там з посадових осіб веде свою політичну якусь корисну діяльність для держави України. А скажите, а может ли быть такое, потому что вот у нас же война, да, с Российской Федерацией, видите ли вы в этом какой-то российский след? Очевидно, что это же сливается с какой-то целью. Російський слід є в будь-яких спецопераціях, є на теренах колишнього Радянського Союзу і навіть Східної Європи, тому що там залишились, наприклад, в Німеччині штазі, яких намагалися вичислити, вивести на люстрацію і якимось чином не допустити, але корені, які вони пустили, до сих пір дозволяють, наприклад, впливати на німецький бізнес, який діє в інтересах Росії, наприклад, з метою пом'якшення санкцій або обходу санкцій, або отримання мільйонів доларів заробітної плати за
лобіювання інтересів «Газпрому» в Європейскому Союзе. Ну, мы сейчас про телеграм-каналы, которые сливают все-таки информацию. Да, и вот продолжая тему «Слуги народа», хотелось бы отметить, что в партии «Слуга народа» официально никто не работает. Эту информацию подтвердил председатель партии Александр Корниенко. Давайте его послушаем. Ще з президентської кампанії ми спирались на волонтерську участь і співпрацювали з громадськими організаціями, які вирішили підтримувати нашу партію, зокрема команда «Зе», головою якої я був. Найближчим часом ми плануємо переходити з волонтеріату на оплачувану діяльність у зв'язку з розвитком партії, відкритті офісів по всій країні та партійного хабу в Києві. Щодо основних сервісних функцій – бухгалтерія і юридичне обслуговування, то ми віддали свого часу ці послуги на аутсорс, про що є у звіті. Как вы вот восприняли это сообщение? Вообще, может ли быть такое, что в партии монобольшинства нет ни одного официального сотрудника? Вот вы в это верите? Ну, звичайно, як для партії, це ненормальне явище, коли велика партійна організація, яка виграла вибори, яка висунула таку кількість кандидатів в народні депутати, які стали депутатами, яка мала представництво у всіх регіонах України, яка проводила успішну виборчу кампанію як для списочних кандидатів, так і для мажоритарних кандидатів, і при цьому немає жодного співробітника. Це, звичайно, ну, скажімо так, не вкладається в здорову логіку партійного будівництва. Тому це, ну, скажімо так, неприпустима можливість, неприпустима розкіш тримати волонтерів в партії, причому, які ми розуміємо, добровольці ні за що не відповідають, і якщо якісь матеріальні цінності партії, то ці люди можуть як прийти на робоче місце, так і не прийти, як виконувати свої посадові обов'язки, так і не виконувати. Тобто, поки що не було жодного прикладу в Україні такої партії, яка без жодного співробітника могла б успішно справлятися, і особливо з таким успіхом, як це робить «Слуга народу», справлятися своїми посадовими обов'язками без працівників. Ну, то есть вы верите в то, что действительно в партии «Слуги народа» работают волонтеры? Ну, по-перше, без зарплати, да? Без вони просто можуть бути оформлені в інших організаціях працівниками, а тут офіційно не зараховані, тобто не створений штат працівників. Але це ненормальне явище, звичайно, мав би бути хоча б, ну, як правило, керівник партії і бухгалтерія чи там юридична служба, хоча б кілька посадових осіб мали бути все ж таки штатними працівниками партії. Ну вот у нас в эфире Александр Кошель говорил о том, что у него есть достаточно много оснований, чтобы предположить, что вот там все-таки выдаются зарплаты в конвертах. Вот как вам такая информация? Может ли быть такое? Ну, якщо ці зарплати вже, скажімо так, знову ж таки, з скандальних повідомлень чуємо про те, що зарплати видаються і депутатам в конвертах, по Верховній Раді ходять конверти, як раніше ходили спортивні сумки, то тепер ходять конверти, то в цій ситуації, ну, виходить, що і партія, яка не має офіційних працівників, яка мала бути зразком і прикладом для інших партій, де мало бути все легально, прозоро, де мали бути оформлені штатні працівники, мала бути виплата заробітної плати по-білому, без конвертів і сплатою податків. На жаль, такого прикладу ми не отримали, і, звичайно, якось ці люди отримують заробітні плати або через інші організації, або таким ж самим чином, як і народним депутатам, доплачують в конвертах. Ну вот мы говорили про волонтеров, да, и я тут задумалась, а может ли быть такое, что «Слуга народа» – это идеологическая партия? Ну, щоб була ця партія ідеологічна, спочатку треба оголосити ідеологію, щоб вона була... Ну, как либертарианцы говорили, да, какое-то время. Ви знаєте, крім того, що говорили, треба, щоб ця назва співпадала з її діями. Да? Коли говоримо про лібертаріанство, ну, по-перше, в нього є певні напрямки, а по-друге, воно має відповідати, заявлена ідеологія, відповідати діям. Поки що дії, які здійснені цими депутатами, не відповідають жодній ідеологічній заявці лібертаріанства. Це і не праве лібертаріанство, і не ліве лібертаріанство, і не мінархізм, і не анархізм, тобто ми і не лібертарії. Тобто ми не можемо побачити в діях цих депутатів нічого, крім посилення фіскалізації, тобто впливу держави, що є протилежне до лібертаріанської ідеї. Ми бачимо, скажімо
скажімо, скажімо так, підтримання інтересів великого капіталу на зменшення свобод людей, а це в принципі протиречить лібертаріанській ідеї вільної особистості. Тому поки що заявлена ідеологія не відповідає змісту. Ну вот если есть такие сомнения вокруг партии президента Зеленского, да, и конверты, и теневые зарплаты, возможно, должны ли тогда этим заинтересоваться антикоррупционные органы? Ну, в першу чергу, правоохоронна система, яка в країні як не працювала, так і не працює, має в першу чергу поцікавитися правдивістю і точністю поданих фактів. Тобто, перше, що в такій ситуації має зробити правоохоронці, це відкрити кримінальну справу по факту. По факту того, що заявлено в тих чи інших скандалах, в тих чи інших відеодоказах, аудіодоказах. І вже слідчі мають розібратися, чи співпадають ті чи інші заявлені факти реальним документам, реальним проходженням там коштів, доказів, різних, скажімо, скандальних суперечностей, впливів тих чи інших осіб на прийняття державних рішень чи комерційних рішень і так далі. І вже відповідно від правоохоронної системи можна говорити про те, чи ці народні депутати відповідають своїх займаним посадам, чи посадові особи можуть перебувати, здійснюючи такі дії на своїх посадах, чи вони для початку мають бути звільнені, а після того по них кримінальна справа. Как вы думаете, как долго просуществует эта политсила с таким количеством скандалов? А если это еще и начало? Важко прогнозувати. При такій хвилі і початку відцентрових рухів швидше йде до того, що ми йдемо на дострокові вибори. Переходя к следующей теме, адвокат Евгения Закревская объявила голодовку до возобновления расследований в делах Майдана. Об этом она сообщила в эфире «1+1». Давайте послушаем. З сьогоднішнього дня, з того дня, в який зупинилося це розслідування, я не буду їсти до того моменту, поки не приймуть цю поправку, не створять це управління і не переведуть туди цих слідчих. І я це вам обіцяю. Вот совсем недавно в нашей студии Сергей Горбатюк говорил о том, что он совершенно не видит какой-либо перспективы расследования дел Майдана. И действительно уже прошло 6 лет. Мы не видим ни заказчиков, ни организаторов. Когда накажут виновных? Ми бачимо, що попередня влада взагалі не мала жодного політичного бажання розслідувати цю справу. Постійно відбувалися якісь чи то перенесення, чи то затримка, чи то якісь, скажімо, відговорки про те, що ось слідчі дії там не можуть початися, чи ще не вистачало коштів, чи ще не вистачало слідчих. Тобто не може суспільство дати однозначної оцінки, що заважало 5 років розслідувати ці справи. І зараз, коли ці справи намагаються передати з Генпрокуратури в ДБР, відповідно, ми бачимо, що вони не просто будуть передані, а по них навіть немає політичної волі, щоб в подальшому їх розслідувати і покарати винних. В цій справі ми бачимо, що ні попередня влада, ні сучасна влада, вони не зацікавлені в тому, щоб суспільству насправді розказати, що відбувалося в 2013-2014 році, хто був ініціатором, хто був замовником. Почему не заинтересованы? Кому это невыгодно? Решения и какие-то результаты расследований? Мені здається, що там можуть бути знайдені ті особи, які перебували в політиці попередній, перебувають зараз в політиці сучасній, яким дуже невигідно це розслідування. Відповідно, як ми розуміємо, у всіх попередніх владах України не були покарані замовники і політичних вбивств, і вбивств банкірів, журналістів, вбивств громадських діячів. Відповідно, тут може бути так, що і попередня влада, і сучасна влада, вони продовжують цю традицію непокарання винних, непокарання замовників. Ну вот, как стало известно, уголовными производствами по делам Майдана в дальнейшем будут заниматься Государственное бюро расследований, и небольшая часть будет передаваться НАБУ и нацполиции, и сейчас идет процесс, собственно, передачи этих материалов. Рассчитываете ли вы на эффективность работы созданной группы? Ну, потрібно сказати, що Генеральна прокуратура з цим не справилась. Тобто з таким розслідуванням можна було б за 5 років хоча б дати попередні якісь результати, або взагалі все ж таки справу довести до кінця. 5 років – це достатній період, а ми знаємо, що якщо така велика кричуща кримінальна справа протягом першого року не розслідувана, то зникають речові докази, зникають замовники, зникають прямі винуватці, і вже через 5-6 років це зробити набагато складніше.
раніше. Тому віри в те, що зараз буде щось зроблено по тому, що втрачено за 5 років, ну, дуже мало. А вообще, вот действительно прошло 6 лет событий Майдана. Как вы думаете, мы вынесли уроки? Переосмыслили этот опыт? Ну, перше, що потрібно винести з цього досвіду, що всі революції починають оптимісти і романтики, а користуються результатами негідники. І в цій справі, як ми бачимо, основний висновок українців має бути в тому, щоб починати якісь протестні рухи, продумувати їх таким чином, щоб мінімально постраждало людей, які не причетні до справи, і максимально все ж таки були покарані ті люди, які вчинять суспільством несправедливість. Ну, давайте перейдем к еще одной теме. Российский публицист Александр Невзоров в своем стиле прокомментировал возвращение России украинских судов без сантехники. Давайте слушать. В ближайшее время унитазы, вероятно, появятся в оружейной палате Кремля. В мерцающем свете музейных огней, обвитые победными лентами и украшенные лавром. И это правильно. Большой трофей Великой войны и должен быть представлен сдержанно, но достойно. Положив руки на этот символ победы, будут приносить присягу юноармейцы. Судьба трусов пока неизвестна. Возможно, на ближайшем параде весь комплект будет брошен к подножию мавзолея. А может, правда, русским унитазам нужны были как трофей? Ви знаєте, ну, Невзоров взагалі, не дивлячись на всю політичну цензуру, не дивлячись на всі, скажімо так, от такі утиски свободи думки і слова в Росії, він продовжує все ж таки вільно мислити і політичною сатирою. Ну, мы не про Невзорова, да, сейчас, но все-таки про сантехнику и про корабли, которые разграбила Российская Федерация. Зачем унитазы снимать? Зачем, как вы думаете? Ви знаєте, отут не вистачало міжнародних спостерігачів і, скажімо так, фільмування і різне, скажімо, доказова база на місці акту прийому передачі. Тому що ми вже чули, що є заява ФСБ Росії про те, що кораблі були передані в нормальному стані. Тобто, що там все було на місці, так як вони їх отримали. Там навіть смонтований відеоролик вони спеціально так, це було передано в якісному стані. І це, типу, українці розграбували свої ж кораблі, поки вони їх вели на буксирі до Одеси. Да, і скидували в буферні води, да? Да, і в цій ситуації ця, скажімо так, ситуація має нас навчити тому, що при таких спірних питаннях має бути максимальна кількість посередників, максимальна кількість доказів для того, щоб жодна сторона не могла заявляти, все ж таки, ми праві чи вони праві. В ситуації, коли такі, скажімо так, конфліктні питання вирішуються, має бути нейтральна приймаюча сторона, яка, скажімо так, дозволить все ж таки визнати той факт, що якщо в нас розікрали ці кораблі, то має бути виписана повністю штрафні санкції, мають за свій рахунок відновити всі ці втрачені судна и все ці знищені материальные ценности. Ну вот смотрите, мы же понимаем, что Российская Федерация вернула нам наши же корабли, захваченные ею, не на основании решения Международного трибунала, а основываясь на свое так называемое уголовное производство, отдали нам наши корабли как вещдоки на ответственное хранение. Нужно ли было нам забирать тогда эти корабли в таком виде? Ну, по-перше, яке може бути відповідальне хранення нашої власності. Це, скажімо, якщо говорити про... Так в этом-то і абсурд. Да, якщо говорити про міжнародний трибунал, то має бути виконання рішень міжнародного трибуналу. До речі, і моряки мали бути по ньому повернуті повністю зняттям всіх претензій кримінальних до них, які були висловлені в Росії. І, відповідно, кораблі, як власність України, теж так само мають бути повернені, причому в тому стані, в якому вони Ну, мы же були. видим, что Россия занимается подменой понятий в данном случае. Тогда вот как вы думаете, мы же пока не знаем, на каком основании все-таки мы приняли эти корабли, да, наши.
Это было правильно? Ну, про це має бути озвучена саме позиція України про те, що ми можемо прийняти кораблі тільки на підставі міжнародного морського права, тобто на підставі рішення трибуналу про те, що Україні мають бути повернені в повному об'ємі всі матеріальні цінності і відповідно зняті всі претензії згідно рішення трибуналу, а не згідно якихось видуманих справ, які ведуться в Росії. Руслан Синельников, политолог, был гостем нашей студии. Спасибо вам большое. Мы вынуждены завершать этот блок. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжают новости. Смотрите, не переключайтесь, Коршкенч. Зеленський долучить до своєї команди